Сміттєвий колапс в Дніпрі. Увесь приватний сектор завалений горами непотребу, що вже підбирається до дитячих майданчиків. Сморід стоїть страшенний. Однак прибирати немає кому. Компанію, котра вивозила сміття, відсторонили, бо не впоралася, нової ще не знайшли. Але біда в тому, що місцеві за послуги з вивезення платити не хочуть. Звичайна вулиця Дніпра у приватному секторі. Немає жодного контейнера для сміття. Люди викидають його в найближчу балку. Прямо біля неї теж хати. Мусор, який сюди згружається, він різнообразніший. Тобто, що тут? Які хімікати можуть бути? Ртуть та ж сама. Ніхто ж не знає цього. Цей їдкий дим, він невиносим. Тобто, з дітьми я не можу вийти на прогулку нормально. У мене у одного дитина кашель постійний. Величезна ділянка землі повністю вкрита сміттям. Ось воно за цим парканом. На ньому навіть написано «Не викидати сміття. Штраф 1700 гривень». Однак це нікого не зупиняє. Непотріб сюди приносять не лише місцеві, а й звозять величезні вантажівки. Сморід та пожежі тут – звична справа. Пожар розходиться сюди. Звісно, диму тут дуже багато. Пожарники, які виїжджають літом по 3-4 рази, вони просто, слава Богу, є куди підключитися, вони все це тушать. А ось це інша частина міста, тут аналогічна ситуація. На весь приватний сектор жодного сміттєвого бака. Люди викидають непотріб ось сюди, в балку. Тут такі звалища на кожному кроці. Пані Людмила живе тут 40 років і каже, це звична справа. Навіть дитячий майданчик поряд із звалищем. Проблема в тому, що самі мешканці не бажають платити за вивезення сміття. Ну, у нас люди не хочуть підписуватися. Приносили нам всю службу, наші квартальні все це організовували, але люди не здають денег. Чиновники кажуть, нинішній підрядник не впорався зі своєю роботою, тож уже незабаром у Дніпрі з'явиться комунальне підприємство, яке буде вивозити сміття. Существує проблема, в частності, в частному секторі. Люди кажуть, а ми не будемо платити. Тобто їм там ставлять некоторе время контейнера, по итогу люди за этот мусор, то есть они деньги не оплачивают, и предприятие, то есть забирает оттуда контейнера, поскольку за эту услугу никто не платит. Но это проблема перевозчика. Уже проводят тендеры щодо закупівлі обладнання для нового комунального підприємства. 29 сміттєвозів та 6 тисяч контейнерів. Цього, запевняють, має вистачити, аби забезпечити більшу частину міста. Христина Венгляускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.